25 березня виповнюється чергова річниця з дня загибелі голови Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Чимало побратимів політиків досі переконані, що Чорновола прибрали як небезпечного конкурента на президентських виборах. В'ячеслав Чорновіл – український політик, публіцист, літературний критик, діяч руху опору проти зросійщення та національної дискримінації українського народу, політичний в'язень СРСР. В'ячеслав Чорновіл очолив український національно-демократичний визвольний рух кінця 80-х-90-х років, був ініціатором проголошення декларації про державний суверенітет України 16 липня 1990 року та акту проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. В'ячеслав Чорновіл загинув 25 березня 1999 року за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Сьогодні Тернопільщина попрощалася з 28-річним Дмитром Лабуткіним, військовим журналістом, який загинув в зоні АТО. Поховали чоловіка у рідному селі Білокриниця Кременецького району. Більше у сюжеті. Дмитро Лабуткін з 2009 року працював у Севастополі у телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ». Очолював редакцію телебачення. Брав участь у далеких морських походах, в тому числі з військово-морськими силами країн НАТО. Висвітлював антитерористичні операції, бойову підготовку, повсякденне життя солдатів, соціальні проблеми військовослужбовців та їх родин. Надавав інформацію із зони бойових дій багатьом телеканалам. Його останній день був днем ротації. Свою службу в зоні АТО Дмитро завершив і повертався до рідних. Але навіть дорогою додому, їдучи на бронетранспортері, продовжував знімати відео – і не вберігся від ворожої кулі. Разом із розвідниками Збройних сил України зник 16 лютого в районі Дебальцево. Відтоді тривали пошуки журналіста. В той день, останній для нього, коли він виїздив на бронетранспортері з Дебальцевого, власне кажучи, він міг би не знімати нічого, не сидіти на броні, не ризикувати своїм життям, а бути всередині бронетранспортера – це більш безпечно. Звичайно, хоча теж небезпечно, тому що в той час і всередині були жертви в тому бронетранспортері. Але, крикнувши нічого, прорвемося, хлопці, вони поїхали на зустріч своєї смерті. Минулого року, коли окупанти захопили Крим і закликали українських військових переходити до лав їхньої армії, Дмитро не вагався. Він не зрадив Україну на вірність, якій присягав. І разом з дружиною та 4-річною донькою з півострова переїхав до Одеси. Всі ці роки він був справді відданий своїй роботі і одночасно своїй родині. Тому що він справжній люблячий і чоловік, і батько. Він був одночасно дуже такою чуйною і людиною м'якою, інтелігентною, але в той же час, мабуть, як справжній уродженець кременця, людина з такою кремезним характером. Він казав, що він, якщо попаде в полон, то він ніколи не стане на коліна, краще смерть. Побратими загиблого кажуть, про Дмитра не хочеться казати «був». Він завжди буде. Буде взірцем відданості і мужності. Взірцем того, як треба ставитися до людей, до колег, до родини, яку він дуже любив. Людина вміла грамотно подати інформацію, якісно, грамотно, швидко і з цікавинкою. Насправді, це дуже світла, позитивна людина, яка вміла тримати біля себе колектив, всі його дуже люблять в колективі, поважають, цінують. Часто брав на себе відповідальність за інших, якщо у когось ставалися якісь сімейні обставини, він ніколи не відмовляв, не завжди виконував ті задачі, які були перед тою людиною, яку він брав на себе відповідальність відпустити. Там, чи відпустити, чи якось допомогти. Свого друга Дмитра Лабуткіна, товариша по службі, я знаю, більше 10 років. Ми з ним разом навчалися в одній групі військової журналістики. Знаю його вже з 2004 року. 5 років ми навчалися у військовій академії. Потім, після закінчення, ми проходили службу в Севастополі. Виходили разом на бойових кораблях в рамках виконання бойових завдань у морі. Брали участь у міжнародних навчаннях, їздили на полігони під час анексії Криму з Російської Федерації. Вийшли на матеркову частину України в Одесу. Я Діму знав дуже добре, це був моїм другом. Сподівання були до самого останнього. Всі чекали, всі сподівалися, що він живий, що все з ним добре. Чекали його рідні, близькі, чекали ми його друзі. Всі його чекали, вся Україна його чекала. Добрим словом згадує Дмитра Лабуткіна і односельчани. Ми вчилися разом в одній школі в протилежних класах.
Тобто до 7 класу він вчився в нашій школі. Словами просто не передати. Людина була хороша, життєрадісна, завжди раділа життю. Ніколи в нього не було таких от якихось неграздів. Дуже хороша людина була. Не можна було про нього сказати щось погано. Він завжди посміхався. Дмитро – перша втрата у військовій журналістиці України. Колеги, які служили разом з чоловіком, запевняють, поки в Україні є такі патріоти, як Дмитро, наш народ непереможний. Бо можна перемогти тіло, але не можна перемогти дух.